Я уже третий раз. В этот раз домой пришла повестка. Я пошел в военкомат. Пришел для прохождения учебных курсов военных. Так сказать, подготовка молодого бойца. Там это уметь оказывать первую медицинскую помощь. Вообще, как держать автомат, как стрелять из него. Там тактика ведения боя. Працівники 3-го училища міста Мукачево, 6 чоловік нас, 2 майстрів, заступник по господарській частині і 3 викладачів прийшли пройти курси, ну не знаю, може підвищення кваліфікації, може набуття якихось навичок. Так як ми є членами гарнізону охорони, оборони Мукачівського міського військового комісаріату. Понад 120 жителів міста Мукачево та району поетапно відправляють з військкомату на 5-денні збори роти охорони Мукачівського об'єднаного військового комісаріату. Призначена для підтримання дії місцевих органів влади, функціонування під час особливого періоду або воєнного стану і охорони важливих об'єктів, які визначені постановою Кабінету міністрів, охорони військового комісаріату під час проведення мобілізації. Навчання, як теоретичне, так і практичне, особовий склад роти охорони пройде на базі військової частини А-1556 на вулиці Ілони Зріні у Мукачеві, аби у разі оголошення війни приступити до охорони Мукачівського військомату та стратегічних об'єктів району. Відпрацюємо ряд елементів, тобто оповіщення, збір особового складу даної роти, і протягом 5 діб проведемо з ними навчання для того, аби військовозобов'язані відновили свої знання, вміння, навички, навіть такі елементарні щодо вимог там, статутів, щодо поводження зі зброєю. Ну, завершимо етап вогневою підготовкою, де дамо можливість згадати практичні навички по виконанню вправлень стрільців зі стрілецької зброї. Паралельно для усіх військових комісарів Закарпаття провели показове інструкторсько-методичне заняття щодо роботи особового складу на пунктах управління при мобілізації. На жаль, ми вимушені були в 2014 році проводити мобілізацію. Ті керівні документи, які існували на той час, коли ми застосували на практиці, виявили низку моментів, які потребували уточнення, вдосконалення вже сучасними засобами зв'язку, сучасною організацією, структурою, організацією взагалі влади і управління в районі. Тому було внесено ряд поправок, ряд внесень, ряд змін керівні документи. Обласний військовий комісар з міськими та районними комісарами краю відпрацювали вимоги цих документів на практиці.